Доброго вечорочка. Сьогодні я робила вареники з м'ясом. Мене Алла і Стомина покутала, де поросятка. Отут. Вони ще маленькі. І дивіться, що вони їдять. Зараз я вам розкажу, будете сміятися. Може, вас научу. Поросят 5, так? Я головний тута. Що калітку відкрити не можна. Я зразу виходжу. Але він такий, йому бігом-бігом. Для того, щоб тут почистити, я взяла... Де то вона? З хати. О, пакет макаронів. І взяла сюди, висипала. Дивіться, як визбирали. І вони до мене діла не мають, не тягають за штани, за курточку. Мої красиві. Оце й не влазить телефон. Гляньте, як визбирують ті макарончики. Вони... Так що команда вся в зборі. Це я вчора в Велмарті купила дві внутрішніх філейки і зробила варенички. Ще фарш положила, може ще зроблю з цього чебуреків завтра. Ну не знаю, жареного не дуже хочеться. Ось таке. Привіт, привіт, привіт. Привіт, мій гарало збирують. Завтра їду по Тирсу. Буде коричневого кольору, дубова. Позвонили мені, написали, що є 10 мішків вже. То завтра їду заберу, буде коричневого кольору. А це вчорашнє, що я вечором стелила. Бачите, яка вона стала? Тими своїми лапками порозрізали, покололи її. Ну нічого, до завтра ще добре. Мене ще є птирса, мене ще є все. От. Так що всі поросятки. Після хрюшечок прийшла до цих. Гляньте, як намальовані. Ах, мої золоті. Провіряємо те моє ко-ко-кошу, каже. О, сюрприз лежить. В ящичок не несеться. Оце вона повернулася задом, застидалася. Але малачинка не... Бачите, що зробили стіни? Хай докльовують. Але я думаю, після цього вони візьмуться за стіну. Але їм все дозволено, такі гарненькі. Дозволяю. Ко-ко-ко-ко-ко. Да. Гляньте, на яка. Так, ложу яєчко на місце. Це вона після перериву вже третє знесла. Ой, молодчина, ко-ко-ко. Ну, одивися. Одивися, яка ти молодець. Дивіться, знесла третє яєчко.